Вот, ребятки, филармония. Такая интересная, это, по-моему, наколо оказавшаяся австрийская, будивля австрийская. Ой, какое интересное здание, боже мой, вообще шикарно. Сейчас мы зайдем туда внутрь. Что так интересно, боже мой. А что, зайди подивись внутрь, Андрей. Ты такого не бачив. Доброго дня. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Ой, привіт. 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 Приємно бачити. Заходьте в наші володіння. Вау, клас, ти що? Чекайте, ви ж не викладайтесь на кружок у Фейсбук. А коли ж? Нам завтра треба глядачі. Ой, слушай-ка, добрий день. Ой, приветик, привет. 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 Слушай, это супер. А? Блин, офигенно. Как Віденський штацопера. Офигенно, что тут сказать. Здание, конечно. Ну, тут еще поки что работа. Да, я понял, да, завтра уже открытие. Ой, привет. Привіт, ти такий, слухай, так незвично. Привіт, привіт. Мене бачиш, я поняв, для вокаліста. Інвентар саме тут. Це 1895 року. Блін. А як на сцену підійматися? А, зараз нема, да? А, оце вони. Це нові, так? А, пішли, так, ходім. А як взагалі там вище піднятися, там можна якось? Вище можна, але пізніше. Пізніше, я поняв. Слухай, я знаю, що думаю, що може взагалі не треба робити якийсь такий ремонт. Ну, ну тут треба, але от може отам сцену якось так оставити. Ні, типу... треба буде мінімально вкручуватися в природі цього. Чуєш? А! Зараз. Ох, тут ми посадимо. А тут з тобою оркестр? Я сиджу на сцені. А глядачі тут? Ні, 150 чоловік буде в партері. А, це як балкон. А тут балкон буде всього. Ну, слушай, ти знаєш, я б що робив? Я б, мабуть, так все й оставив, залишив би, як є. Що так і буде. Якось, знаєш, там, типа, прогрунтувати, от, зробити, знаєш, як... Цей лофт. От мені здається, що не треба, знаєш, як... Ми зачистимо це. Так, да, зачистити. Пар... Оце паркет, там можна якось трошки, знаєш, як, ну, чилаком, ну, це тут в майбутньому. Люстра, а є люстра, так? Да? Люстра. Ох, клас, ти що. Вона є збережена, ну, з часом ми її повісимо. Слушай, тут така, така будівля, що тут театр взагалі можна, це можна ставити вистави, як театральні. А є оркестрова яма чи? Ні, немає. Немає, так? Да? Оркестр можна садити під сцену. Можна під сценою так а от... Ряди... Так. Угу. Трошки далі і можна давати... Ти що, я в шокі. Спектакль можна. Я в шокі. Та вона, ну, будівля величезна. Це лише те, що я як під'їхав, думаю, от це да. Сила. Угу. Сюди, звичайно, треба багато коштів, ми будемо... Ну, треба, мабуть, якісь спонсорів. Мецінатів, бо да. Державі зараз, звичайно, в час війни... Та, ну, не до цього, да, але, ти знаєш, така... Я все розумію, тому, бачиш, закатали рукави. Чуєш, а ідея от така класна, що, знаєш, це така будівля, яка, як, ну... Концепція, ну, що Україна в руїнах. І, да, і... Оця будівля називається «Сокол», він теж в руїнах. І ми тут проведемо концерт завтра. Це як таке відродження вже нової України. Оркестр Чернівецької обласної філармонії, духова група Луганської обласної філармонії, яка вже два рази евакуйовується. Раз Луганська, другий раз Сєвєродонецька. А вони ж переїхали з Луганська, Сєвєродонецька, звідти вже сюди. У Львів і люди пережили вже подвійне. Ну я розумію. Ну, програма там велика, да, буде. Це те, що ми співаємо, це у нас якийсь блок свій, чи ми будемо поміж якихось. Ну там в переміжку програма велика, цікава, велика. Тому що буде задіяно 4 чи 5 колективів. Години на дві. 5-6 дня, десь півтора години. Півтора години. Буде десь орієнтовно 11 номерів. З антрактом чи підряд? Одним блоком даємо. Угу. Будемо сподіватися, що не буде повітряних тривог, тому що прийдеться зупиняти концерт. Але yes. В межах доступності 10-5 yes, бомбосховище. Ми все продумали, є бомбосховище, де ми можемо розмістити всіх людей. Ну це дуже гарно. Навіть да, це... тут поруч стадіон, ми, там 50 чоловік може розміститися, якраз оркестр ми вже продумали. Mm-hmm.
не дай Бог. Слухай, ну це така взагалі справа. А в кого виникла ідея взагалі відкрити філфірму? Як це? Ідея виникла ще до війни. І вже приїздив міністр культури сюди. Він подивився, йому сподобалася ідея, і вже, я думаю, мало бути виділені кошти, це все, ну... Але війна, так. Війна, і це все, звичайно, зупинилось, але ми не хочемо чекати допомоги від держави і самі. Чи ж Мар'яна така молодець взагалі, так? Все, тут всі все, працюють. Так. Окрім начальник, мене, чую. Начальник відділу культури. Так, да, це Мар'яна, вона акторка. Я ж, да, я так подивився, на скільки років вже працює це в драматичному театрі. Ну, це взагалі супер. Всі працюють, актори, співаки, всі включають. Харкушак ламає балкон, чи що він там ходить? Харкушак каже, що він любить ламати. Саша, ламати не строїть, як каже. Ну так. Такий, знаєш, виходить з молотком і такий не... офігівший. Ну, ось керхер є, так? Шашка. Та оцей пелесмоктувач. Ти знаєш, я вже так балакаю, що там не можу. Нічого поняти, що я кажу. Та взагалі супер. А це дерево? Та оце? Це треба залишати, але якось може трошки як реставрувати його. Є проблеми з дахом на цей. Тече. Ну так це можна зробити. Нашим ділом треба думати, як його полагодити, тому що це важливо, бо так, як затікає все. Українці, хто хоче перевести якісь кошти, у вас є якийсь там фонд благодійний? Є, є так? Це мені треба, щоб якийсь рахунок або залишили, або щось. Може хтось захоче за кордону. Ну, російська частина, ми не беремо в увагу. А може якісь українські... О, директору філармонії. Що, серйозно? Ти подиви, як директор. Чуєш, може хтось, люди, які живуть за кордоном, які ну, люблять мистецтво, які розуміють, що дуже... Наприклад, дивись, з миру по ниці, кажуть, мій товариш, у нього є магазин «Панна Ванна». Угу. Він приїхав сюди, подивився і каже, я вам закрию сантехніку. Зробить усе. Ми зробимо санвузол, він дає безкоштовно... А це такий балкончик, так? Безкоштовно дає усю сантехніку. Ну, бачиш, якщо люди допомагають, то чи може. Дуже включився мер, допоміг нам, дав майстрів, які робили сцену. Зараз. Взагалі ви молодці, да, у вас таке, дивіться, як класно зроблено. Я коли сюди перший раз зайшов, я вжахнувся. Це, ти знаєш, моя мрія жити у такій будівлі старій. Так. А директор це хто? Зараз покажу. Так що, так філармонії нема вже, є директор? Так, директор є. Шукаємо директора. Ой, а Боже. Де пані директор? Пані директор самочки, вона переодягається. А це гардероб буде, так? Тут були комуністи, ми їх феєрично виселяли. Біли комуністи, тут були зібрання всіх томів Леніна, на стінах Сталін, Жуков. А де, отут були? І всі решта, отут. Вони, пали. Вони сиділи тут років 20, і 20 років тут ніхто не прибирав. Коли зайшли, пилюки було така товщина. Капець. І навіть відкрите вікно не може видати цей дух. А це внутрішній дворик чи як? А тут мас-медіа місцеві мають свою резиденцію. Ми з ними можемо. Дивіться, які класні оці ще старовинні так от. Ти ще з того часу, мабуть, так позалишалась. Це запущено, але... Це якби, знаєш, отакі, знайшлись якісь столяри або хто цим займається, щоб відреставрувати всі вікна. Це все треба кошти. Ну, може якась благодійна, знаєш, щоб... Та розумію, так. Просто. Знаєш, якби хтось відреставрував якісь двері, які збереглися з того часу, знаєш, щоб це... О, пані директор філармонії. Також працює, так. Ну, ви молодці, слухайте. Оце... Оце... Це... А тут було шахлові двері, дивися, так, слухай, які... Тут, якби я кажу, отакі були б якісь столяри або хто це, оці майстри, якби от взяли це, тоді вже в майбутньому там якось двері так відреставрували, щоб збереглось саме оце, так. Ну, як? Такі, як вони були, але... Да. Ну, це не автентично. Ну, ну взагалі, все одно класні. Мені здається. Все одно класні, дивіться, які. О, блін. А це... Ну, де нема... Паркушак там крильцо все зламав. Та оці двері, які теж глянь, які класні. Проконтролюємо, щоб він не доламався. От а от мені здається, що оця цегла отак і повинна, знаєш, як це класно. Його якби зачистити, знаєш, так от, ну якось, ну, щоб відшліфувати, і отак і залишити оце. Щоб... Ну, ми що могли відчистити, ні, але... Ні, ну, це таке, це вже як в будущем, в майбутньому. Може і так,
Будем... Ні, вообще ні в коєму случае це штукатурить не треба. Ну, втрачає. А ну пішли. А як піднятись туди? Зараз ми тобі організуємо. Я дуже важкий, якщо ти. А, давай. А це ви зацементували, так? Це ми цементували, а ти пару ноточок подай. Кусочок. Слухай, акустика феноменальна. Я почав, не витягнув, а ти така молодець. Тут, мабуть, можна вистави. Мабуть. Бачиш, ми вже завезли крісла, будемо їх розкладати в партері. Ну, слухай, я думаю, що знайдуться якісь у вас, знаєш, от якісь спонсори знайдуться, які куплять і крісла, які куплять щось таке, якесь... Ну, я сподіваюся, якби. Як сказати, оборудовання оце? Обладнання. Обладнання якесь. Я думаю, що знайду. Будівля класна, ідея дуже класна, ви молодці. Віктор, це чоловік пані Мар'яни. От, займається ділом. Що тут сказати? Вона підстроїла зразу да. Воду. Геніально, геніально звучить. Що тут сказати? Потихо. Передаю. Так ти актриса. Мене вчив Тимофій. Так ти чуєш, ти актриса, ти акторка відома. Так, ти, а ти багато років працюєш вже в драмі? Я працюю в драмі вже 15 років. Я взагалі спеціалізуюся на жанрі моно. Я останніх 6 років граю виключно моновистави. Тобто це ти одна на сцені? У мене в репертуарі Квітка Цісик, у мене в репертуарі Соломія Крушельницька. Під мене пишуть, на Соломії Крушельницькій? Під мене пишуть п'єси окремо, я не граю будь-яку драматургію. Це... А будуть якісь вистави? Працює театр у вас? Той працює, а мій поки що на паузі. Але я думаю, що тут поставити. Тут можна. Тут обов'язково. Тут які можна. Ти чуєш, тут можна якісь і фортепіанні концерти робити, і вечори романтів. Мар'яна, чуєш, є якийсь благодій, у вас якийсь фонд є, якесь, що можна було б залишити під відео, щоб люди, може хто за кордону, українці, які люблять, які підтримають? Фонд є. Рахунки будуть з понеділка вже відкриті. Понеділка будемо відкривати. З понеділка відкриті будуть. Так, бо жінка та, яка займається цим, поїхала на 2 тижні когось за кордон повернути. І тоді можна. Ну так, да, тому я ще тут. То... Нам потрібен до цього прекрасного залу прекрасний рояль. Рояль, треба опалення. Нові крісла треба. Зробити дах, тому що тече. Ну, це... Бачиш, ми там... Ну, я думаю, що мер ще допоможе вам. Мер дуже мер класний. Мер включається максимально, за що ми йому дуже вдячні, тому що він дав своїх майстрів, от це все робили сцену. Там було все прогнувше. Там звідти ми з даху зняли 2 тонни десь сміття, може й більше. Як воно ще вистояло, то перекриття, ніхто не знає. Якимось чудом.
Оце все з того часу залишилося? Чи, чи мені здається, я це думаю, щось... ця ліпнина це радянська, мені здається. Коли робили будинок офіцерів. До речі, того приміщення не було, це добудовано. Це добудовано. Це було гімнастичний зал. Товариство Сокіл. А це хто такий Сокіл? Що Сокіл це? Це польське таке товариство, яке було. Ну, цей стиль будівлі як закопанський стиль. Я хочу... Закопані є. Закопаний. Да, і я там... тут була танцюхореографічна студія, тут гімнастичний зал був. Потім в радянські часи з цього приміщення зробили будинок офіцерів. І вже добудували, я так зрозумів, сцену, щоб проводити наради. Знаєш, зі сцени вищати свої лозунги. Пропаганду. Пропаганду. Ну тепер бачиш, буде храм мистецтва, це дуже, дуже класно. А це внутрі. А стадіон це що таке? Ну, стадіон це стадіон. А, це, а де він? А де сам стадіон? А. От у нас це буде. Тому що якщо буде повітряна тривога, ми мусимо мати два відкритих входи, щоб люди виходили. Завтра? 16:00 ждемо. Все клас таке. Роздолье тут. Десь який шпиль. Да, ти... У нас ще є один флюгер. Да, я бачив, їздив. Він повинен бути, ну, поки ми не зробимо. Ми не будемо нічого туди чіпати, розумієш? Ну так, да, тому що можна. Да. О, дивися, який будинок. Я бачу, там таке взагалі круте щось. Це дуже... Оце дивися, це класне, бачиш, як, от, ну, як це деревом. Знаєш, що це за черпиця? Австрійська черпиця. Це вже простояла. А оце яке класне, дивись. Да. Простояла 100 чимось років і ще нас переживе. Так. Нас точно. Дивись, яка мозаїка. Бачиш, її тільки коло мої цей мозаїк. Одна з найкрасивіших будівель коло мої, реально. І коли перший раз сюди зайшли, я був нажаханий просто цим станом. Ні, ну ви великі молодці, що ви таку роботу провели. Це чисто воля людей, бажання і ініціатива. І просто стали і робимо, знаєш. І ви знаєш, якісь, як сказати, підприємці місцеві, щоб допомогли там, якісь, ну, багато ж людей, знаєш, думаю, які можуть зробити і те, і те, та підтягнуться. Я думаю, що так, ну це зрозуміло, так. Ми зараз навіть не хочемо нікого. А як це просто закінчиться, я думаю, що тут далі, буде бажаючих дуже багато вам. А не допустити, щоб воно розвалилося. Так, так. Розумієш, хоча б підтримати в стані такому. Я думаю, що буде багато бажаючих, які це підтримують, які захотять, ну, знаєш, нести свою таку лепту. Ми раді любій допомозі всьому, що таке. Якщо хто бажає, можуть вислати мені на PayPal, а я вже тоді переведу на рахунок, якщо будуть які бажаючі, то не стримуйте кожна себе, не будемо чекати отого. О, двері би купили. Так, да. Не будем, 500 тисяч у тебе підписників. Не будем, що да, навіть 250 тисяч по гривні, ми такі двері забабахали. Да. Що... Не стримуйте себе в бажанні допомогти, кошти передам, ось скільки прийде, скільки передам. Покажу на відео. Будемо вдячні всім. Так, да. Бачиш, яка сама краща машина? Це вхід на стадіон, а це краще. Нам треба скрізь. Та я розумію, да, що ми чистили ці скрізь рами, треба. Такі страшні. Рами. Мені здається, що вікна це оті ще старі. Ну так, але дивись, якому ми самі. Ми то, що могли відчищати. Ага, ви самі відскали. Самі чухалися все, так? Самі чухалися. Ставали шпателями. Та тут, так, оце треба реставрувати. Ну, але саму оцю, саму, сам зал, мені здається, то кирпіч треба почистити. Да. І так і лишити його. Ой, а звідси взагалі. Супер. А до цього будівля була взагалі зачинена багато років? Була зачинена, сипалась. Нікому не було цікаво. Я так зрозумів. Ну, молодці у вас. Комусь і цікаво, але в якихось своїх цілях. Ну, мерія молодці у вас, що вони так, знаєш, зацікавлені. Та включилося. Та це ти що це? Приємно. Ну, без підтримки, розумієш. Та ну, дивіться, це як класно. Так. Ой, блін. Супер. Дах був підбитий. Він вже і так забудував. Цей дах був підбитий фанерами, такими цими терсоплитами. Ага. А це ми зняли то геть, і це автентичне дерево. Клас. А, оця цією фанерою. Ну, там, а цією де? Фанерою. А, це було, це було підбито. Підбито. Це... Ну, це понятно. Команда, так сказати.
Мар'яна, слушай. Знаєш, як картини. Шрим була кибита, пам'ятка архітектури. Оці. Наслідки Радянського Союзу. Ну, я уж був. Отаку красоту чуєш. Ну ж був у них смак. Так, так. Не забудь сказати. Помилі Леніна і молода гвардія і всі діла отак. Клас, ти що, це вообще. Це ми зараз будемо зачищати, щоб було. Бо це ми закриємо зараз собі. Ти чула, що співак був знавцем архітектурної. Ну бачите, а йому, до речі, дуже йде. Йому дуже йде. Я відкрив Вікіпедію. Класно, дивіться, як своди такі. Тут буде шикарно. Тут буде просто бомбезно. Тут буде виставка в цьому приміщенні. Угу. Тут можна, ти ж розумієш, тут можна робити якісь фотосесії, оце надавати приміщення. Давай, бачиш, буде виставка. Це переселенці ліпили макети своїх будівель, які вони покинули. Ой. І буде десь 20 експонатів, може більше. Кожен відтворював свій будинок, який покинув. Угу. Ну, це ще не закінчується, тільки перевозять уже, що більш-менш готово. Це як домик Гаррі Поттера, там Гаррі Поттер жив за цим чулані. Я класно. Ну, кожен, бачиш, ну, да. Творював свої будівлі, і це буде тут виставляти. Шмаруз по кожен, блин. Клас. Тут якісь урочистості можна проводити, щось таке. Так, ну ти що, тут як ти знаєш, тут як запрацює, от філармонія як запрацює, тут і гастролі можуть. Тут взагалі це буде дуже бомбезне місце. Так, у нас вже... Це взагалі супер, ти що? Багато людей хочуть приїхати сюди, зіграти. Ну потрібен рояль, сам розумієш. Зрештою, мені як пощастило, що саме на відкритті, от я так і попав. Благодаря тобі. Добре, що ти підійшов. Дякуючи тобі, да. Ну, так мало бути, розумієш. Ну, да. Добре, дякую тобі, Микола. Дуже класно, дуже цікаво. Думаю, що глядачам сподобається. І якщо хтось може чимось допомогти, то будемо дуже вдячні. Ми дуже. Да. Бо роботи бачите, багато і коштів треба багато. Бачите самі, що тут обняти і плакати. Ну, да. Тобто... Але це все дерево, так оце? Це все дерево. Висики воно, це, ми можемо за шкуру. Та я кажу, це можуть знайтись якісь бригади, знаєш, які ось прийдуть і... Так? Ну все, степ-бе-степ. Я кажу, як війна закінчиться, бажаючих, я думаю, буде отак внести якусь свою лепту, знаєш, оце ось... Я думаю, що і зараз буде бажаючих багато. Так? Ти що? Навіть якби кожен кинув по гривні, то вже... Та вже, так, вже, да, вже була, кажу, була б допомога. Да. Так, ну що, дякую тобі, дякую велике, до зустрічі, Мар'яна, давай все, завтра. Завтра. Ми так, як планували з тобою, ти виходиш із залу. Так. Так, добре. Давай. Ми там обіймаємось на сцені. Ти мене запросиш, так. А, типа я, ну, ще, да. А виход тут, ви? А виход тут чи ні? Сьогодні мама каже, я кажу мамі, чого ти не на роботі? Вона каже, субота сьогодні, а ми вже з цим сиділи вже. Що сьогодні? Субота. Вже... Пока, Мар'я! Героям слава! Мар'яна, молодець!